Ми повинні розшити структуру загальної середньої освіти, щоб показати, в чому полягає реформа переходу до 12-річної середньої школи. Наступне. Велику стурбованість, особливо в контексті подій, які відбуваються зараз при запуску бюджету 2016 року, викликає економічна діяльність навчальних закладів і децентралізація з точки зору забезпечення її, забезпечення повноважень органів місцевого самоврядування. Ми їм делегуємо повноваження, делегуємо заклади і не делегуємо засобів. На превеликий жаль, ця цифра 41% додаткових податків – це є середньостатистична цифра, яка не стосується усіх міст обласного значення, які сьогодні отримали професійно-технічну освіту. Чи може вижити професійно-технічна освіта без субвенцій, особливо зважаючи на те, що вона ще й дає в рамках навчання в професійно-технічних закладах загальну середню освіту? Тому ми маємо розглядати і цьому 29 січня в цьому ж приміщенні о 2-й годині буде всеукраїнська нарада присвячена. Як ми будемо вирішувати це питання? Але закон має визначити, що покриває собою субвенція, що ми в освіті очікуємо від держави і що мають забезпечити органи місцевого самоврядування. Щоб це було прозорим, обговореним і це було нашою домовленістю, зафіксованою у законодавстві. Наступне надзвичайно важливе питання. Як тільки ми введемо в дію цей закон про освіту, перестане працювати чинний. І коли ми провели аналіз чинного закону про освіту і цього нового закону, ми бачимо невраховані прогалини. Наприклад, вчора ми в Верховній Раді поверталися до редакції про безкоштовні підручники. Ви знаєте, що це велика проблема. Слава Богу, проголосували. Тепер будемо працювати вже з Міністерством фінансів для того, щоб реалізувати це положення. Безкоштовний підручник, як складова безкоштовної загальної середньої освіти, ми маємо рішення Конституційного суду. На жаль, в нас в законі, в новій редакції закону про освіту випала стаття про безкоштовність підручника, яка є в чинному законі. Отже, цей такий скринінг законів і порівняння їх, щоб ми нічого не забули, також дуже важливо провести, і коли ми це провели детально, побачили кілька таких прогалин. І нарешті ще одна прогалина, про яку я говорю не одноразово, але чомусь ми вперто відкидаємо це питання. Це питання взаємозв'язку з ринком праці. Я розумію, що ринок праці має бути зацікавлений отримати кваліфікованих фахівців. І дуже багато освітян мені кажуть, не суньте в освітній закон питання, які пов'язані з професійними кваліфікаціями. На це потрібен окремий закон. Я згодна. Але ми маємо в цей закон про освіту дати хоча б якісь чинні діючі механізми, які запустять оцей взаємозв'язок. У нас немає інституцій, які це роблять. І хоча б одну таку фундаментальну інституцію, яка є в тій чи іншій іпостасі у кожній цивілізованій країні, яка забезпечує взаємозв'язок і трансформацію професійних стандартів в освітні стандарти. І інакше ми далі будемо жити цим паралельним життям з ринком праці. І це дуже важливе питання, яке, на нашу думку, потребує окремої статті в цьому законопроєкті. І нарешті, шановні колеги, ми маємо зараз загальну тенденцію демографічного спаду, хоча в початковій школі в нас підростає більша кількість дітей. І ще, крім того, ми запроваджуємо 12-річку, і це означає, що профільна професійна школа, професійного напрямку, в нас буде реалізовуватись через систему професійно-технічних навчальних закладів. Я вкотре повторюю, в законі має бути дуже чітке положення, і ми дали його формулювання, і ми це зафіксуємо зараз в законі, що вивільнені приміщення ліквідованих державних, комунальних закладів освіти використовуються, навіть якщо вони ліквідовані, виключно для освітніх потреб. А кошти від оренди, якщо там немає потреби, віддаються тільки до бюджету освіти.
тоді ми зможемо потім повертати ці приміщення, це раз, а по-друге, отримувати ці кошти відповідно до бюджету. Я вичерпала свій час і буду дотримуватись регламенту, бо дуже зацікавлена показати приклад, що всі мусять дотримуватися регламенту. Я сподіваюся, що ми домовились, що говоримо саме тільки про пропозиції до редакції. І ще, ви маєте проєкт рішення. Як ви почули з мого виступу, ми потребуємо включення нових статей. А якщо включення нових статей, ми не можемо просто ухвалити в першому читанні. Це буде так звана форма, називається повторне перше читання в комітеті. Що це означає? Якщо ми голосуємо повторне перше читання в комітеті, ми в комітеті маємо право додати ще кілька статей. На це нам закон виділяє до 30 днів. За регламентом Верховної Ради. Це означає, що якщо таке рішення прийме Верховна Рада, ми будемо мати ще 30 днів спільно всі разом доопрацювати цей закон і виносимо текст, готовий у Верховну Раду. Я сподіваюся, що народні депутати дадуть нам ще тямущі поправки, якщо будуть вважати за потрібне. І ми виходимо з нашим законом про освіту на фінішну пряму. Головне – отримати наприкінці якісний продукт, який буде сприяти зростанню якості освіти в країні. Дякую за увагу і запрошую до слова президента Національної академії педагогічних наук України Василя Григоровича Кременя. Дякую. Шановна Лілія Михайловна, шановні народні депутати, шановні учасники засідання комітету, Національна академія педагогічних наук України в цілому позитивно оцінює положення доопрацьованого урядом закону України про освіту і разом з ним вважаємо, що вони потребують певних доповнень. Я зупинюся на трьох проблемах. Перш за все, 12-річна загальна середня освіта. Це, мабуть, та проблема, яка найбільше обговорюється взагалі, в суспільстві. Нам приємно, що ми збираємось повернутися до 12-річного терміну навчання і нового змісту, бо ми в 2001 році намагалися зробити. Структура загальної середньої освіти пропонується подібна ж, 4 плюс 5 плюс 3, і ми вважаємо це правильно. Ми запропонували, зокрема, розробки наших вчених за ініціативи Лілії Михайловни, Олександра Яківна, запропонувала поділ кожного підрозділу сфери початкової, базової, старшої на цикли. Про це Лілія Михайловна говорила, я не буду на цьому зупинятись. Я хотів би коротко все ж таки сказати, чому українська школа має бути 12-річною. По-перше, це відображення об'єктивної закономірності розвитку людства. Час навчання людини стає все тривалішим. Жодна з країн Європейського Союзу, куди ми прагнемо, не має середньої освіти тривалістю менше 12 років. 26 суб'єктів освітнього права країн ЄС мають 12-річний термін навчання, у 18 країнах 13 років, у 2 країнах 14 років. Тому середня освіта в Україні повинна бути 12-річною, але не тільки цьому, але не жорстко обов'язковою. На наш погляд, конституційна норма обов'язкової повної загальної середньої освіти відповідно до сучасних тенденцій розвитку суспільства може бути запровадженою, забезпеченою впродовж життя. Тобто держава гарантує 12 років повну загальну середню освіту, але не обов'язково до 18 років. Це може бути відкладений запит на впродовж життя. По-друге, ми повинні поглянути на 12-річну освіту з позиції морального обов'язку держави щодо захисту дитинства, адже за міжнародним правом особи до 18 років вважаються дітьми. У країнах, знову ж таки, ЄС, понад 90% 17-річних дітей здобувають середню освіту за загальноосвітніми або професійними освітніми програмами. Так само і в Україні треба надати право школярам за їхнім вибором здобувати до 18 років академічну чи професійну середню освіту. Для цього, безумовно, потрібно змінювати мережу навчальних закладів, запровадити професійні ліцеї і запровадити професійні коледжі. По-третє, сучасна парадигма освіти, в тому числі середньої, передбачає компетентність підхід до навчання, тобто націлює на формування в учнів здатності використовувати здобуті знання, уміння, інші компетентності у своїй практичній діяльності.
Світова спільнота виокремлює 8 основних загальних компетентностей ключових, я не буду їх перераховувати, скажу лише наступним чином. В рамках 11-річки неможливо сформувати ці компетенції, а значить неможливо підготувати випускника школи до повноцінної діяльності, зокрема до успішного навчання в університетах. На останній колегії Міністерства освіти і науки виступав з доповіддю Михайло Захарович Згуровський. І в дискусії, яка розгорнулась, було продемонстровано, що із тих студентів, які стали першокурсниками в КПІ, одна третина може навчатися вільно, одна третина з неї ще можна працювати, а одну третину потрібно виключати з університету, тому що ці люди недостатньо підготовлені до навчання, особливо за технічними і природничими науковими спеціальностями. По-четверте, 12-річна середня загальна освіта на її завершальному трирічному профільному етапі дасть змогу гармонізувати загальноосвітню, академічну і професійну орієнтацію. І знову ж таки, тут ми можемо перед громадськістю продемонструвати, що навчання в рамках 12-річної профільної школи дасть можливість людині, яка бажає цього, яка вибере цей напрямок, отримати спеціальність і піти з нею, з цією спеціальністю працювати. В принципах законопроекту передбачено громадсько-державний підхід як принцип. Але вся ідеологія цього законопроекту побудована на державно-громадському підході. Навіть в переліку тих органів і інституцій, які управляють освітою, починаємо ми не з громад, не з органів місцевого самоврядування, а безпосередньо з міністерства і так далі. Тому я так думаю, що на як мінімум ще років на 5 у нас державно-громадський підхід буде основний, не громадсько-державний. Також хотілося б зауважити на тому, що якщо ми державний освітній стандарт заміняємо поняттям курикулом, то потрібно також притримуватися цього поняття в подальшому і не вживати поняття стандарту. З приводу пропозицій по суті. Так як говорилося, що якщо раніше у нас панувала післядипломна освіта, але не було освіти дорослих, то, як мені здається, тепер включили освіту дорослих, але згубили післядипломну освіту. Тому що післядипломна освіта, яка є і в медицині, і в педагогіці, і в багатьох інших сферах, вона, на мою думку, складається з трьох складових – формальної, неформальної, інформальної. Поняття формальної освіти, воно, до речі, також за період обговорення законопроекту перетерпіло кілька підходів до визначення. І в першому варіанті ця формальна складова, яка за кошти місцевих державних бюджетів здійснюється в закладах, які мають ліцензії, то в цьому законопроекті вона втрачена, тому що післядипломна освіта тут, вона в статусі неформальна. Це означає, що її можна давати заклади, немає ліцензії, і програми, за якими ми працюємо, не потребують акредитації. Але у нас буде загальна, спільна для всіх проблема, коли, наприклад, ми будемо переходити 1 вересня 2017 року на роботу в профільній школі, коли зараз всі в основному працюють в закладах післядипломки, наприклад, педагогічно, над реалізацією те, що передбачено стандартом, компетентність, діяльність, особистість, зорієнтовану підходу і так далі. І крім того, це використання бюджетних коштів, які потребують контролю, які потребують відповідної ліцензії, інституціалізації і так далі. Тому серед тих пропозицій, які ми подавали, суть полягає в тому, що ми пропонуємо в законі про освіту треба було б визначити, зокрема, що післядипломна освіта осіб з вищою освітою відповідає за своїм статусом вищої освіті за умови акредитації відповідних освітніх програм. На практиці це означало, всі потенційні провайдери послуг з післядипломної освіти ліцензуються. Ті з них, які відповідають встановленим критеріям щодо кадрового науково-педагогічні працівники, змістового навчальні програми, матеріально-технічно, приміщення обладнання, забезпечення, можуть здобути вказаний вище статус. Інші учасники цього ринку, наприклад, громадські організації, профспілки, приватні агенції або підприємці діють на підставі отриманої ліцензії або ж опосередковано через співпрацю з ліцензованими провайдерами.